хлопці. Ви такі щирі і їх бачиш, ну це такі хлопці, не знаю, ну просто, ну квіти. Вони всі такі молоді, від 20 до 30 років, з ким я не говорю, з ким із командирів взводів, там все. От такий вік у тебе переважно. Від 20 до 30. Саме смак. Вік тільки живи, тільки твори, люби. І от вони так от все покинули і пішли, знаючи, що може продовжимо повернутися. Вони віддали за нас ну, дуже багато. І хочеться їх ну, максимально і підтримати, і бути з ними, і бути за них тут єдиними, сильними і рішучими. І треба якось ну, об'єднуватися, бо вони там хочуть того, щоб ми тут об'єднувалися, щоб повертатися в єдину Україну. І дай Бог, щоб вони скоріше всі повернулися, повернулися живими. Небо падає, не мовчи. Мільйони нас ми спіймаємо. Скільки вистачить сил, кричи. Нехай кожен у світі знає. Україні страшна біда, земля рідна реве від болю. Почалася кривава війна. Україна стає добою. Україну мою рятуй, хто б не був ти на цьому світі. Від падлючих російських куль в сиру землю лягають діти. Світе, милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу. Батьківщину нам збережи. України навік єдині. Небо падає, не мовчи. Мільйони нас, ми спіймо. Скільки вистачить сил, кричи, нехай кожен у світі знає. Воно то варте саме говорити, говорити зі світом про Україну, говорити їм правду, доносити їм, відкривати те, що відбувається. Бо ну, це страшна така інформаційна війна, коли навіть в Європі дуже багато російських каналів. І коли ти туди приїжджаєш, і люди підходять до тебе у Юрмалі на березі моря, і молоді такі прибігають просто, щоб запитати. Настя, нам показують, що у вас російськомовних із тролейбусів просто викидають, топчуть, там б'ють. Ну це правда, Настя? Ні, це не правда. І от всі питання такого казкового характеру, чи правда, що існують дракони, чи правда, що існують отакі. А вони вірять, і вони, ну от, і треба говорити про це, бо Україна зараз залишилась один на один, грубо кажучи, один на один із тим хворим монстром, і вона тут, наші хлопці воюють не тільки за нас, за кожного з нас, вони воюють за весь світ, бо це загроза більше світового масштабу, і йому не потрібен ні Донбас, ні Луганськ, він нікому, по суті, не дуже потрібен, бо це дуже проблемний регіон. А для нас це взагалі завжди було таке як слабке місце, вони мало в них було добра для України. І вони не вважають себе Україною більше за них. То ну, це дуже страшно. І коли я була у Латвії зараз на вихідних, то вони запросили мене для того, щоб підняти це питання, оскільки вони теж бояться у Латвії, латиші, справжні латиші, бо там дуже багато російських, російськомовних населення, там дуже багато росіян. Там 50% їх, мабуть. І вони теж бояться, бо розуміють, що Україна не одна така, і що також може спіткати така сама доля. Тому варто говорити, і щоб люди бачили, що відбувається, щоб люди відчували, що тут відчувають.